Важлива дата. В Україні готуються відзначати День Конституції. Магія кіно. У Запоріжжі розпочався фестиваль європейських фільмів. Перший поїхав. У Запоріжжі на рейки вийшов власноруч зібраний трамвай. Між двома світами подружжя дайверів із Запоріжжя презентували свою персональну виставку. Вітаю вас! Час дізнатись, на яких подіях дня розставили акценти наші журналісти. Також чекаємо на гостей, які прокоментують найактуальніше на сьогодні. Тож не гаємо часу, розпочинаємо випуск. В Україні масштабна хакерська атака. Припинили роботу внутрішні системи державних і деяких приватних підприємств та установ. Це банки, телеканали, транспортні системи, великі компанії, такі як «Укренерго», «Укрпошта», «Нова пошта» та інші. Постраждали від кібератаки і запорізькі підприємства. Вірус проникає в комп'ютери та блокує їх. Ось таке повідомлення з'являється на моніторі. Власникам комп'ютерів пропонується заплатити $300, аби розблокувати систему. Телеканал «Зе» теж отримав таке сповіщення. Це може призвести до проблем з ефіром. Також відомо, що вірус уразив системи деяких запорізьких підприємств, місцеві банки, поштові відділення, не працюють і комп'ютери «Обленерго». Дійство вірусу, який намагався атакувати наш сервер, таково, що він уничтожає всю інформацію на носителі. Іншими словами, все, що в комп'ютері знаходиться, вся ця інформація может погибнуть. В компьютере, помимо всяких текстовых файлов, находятся еще бухгалтерские базы, находятся базы потребителей, состояние расчетов, текущие платежи и так далее. Злочинна програма почала проникати у комп'ютери у всьому світі ще у травні. Тоді зачепила комп'ютери Великої Британії та інших країн. Тільки цього року подібні віруси нанесли збитків на $1 мільярд, кажуть програмісти. І до інших подій. У Запоріжжі триває набір до патрульної поліції. Вимоги до майбутніх поліцейських озвучили правоохоронці. Отже, патрульними можуть стати всі українці від 21 року. Обов'язково мати середню освіту. Спочатку кандидату потрібно заповнити анкету та пройти тестування на знання законів. Потім медичне обстеження і співбесіда з поліцейською комісією. Правоохоронці кажуть, такі зустрічі корисні для зацікавлених громадян. Зустріч має інформаційний характер, тобто вона більш така технічна, тобто ми розповідаємо про подробиці, як процедуру вступу до лав патрульної поліції. Перемагати не тільки в бою, а й на футбольному полі. Запорізькі військовослужбовці провели футбольний турнір. Його приурочили до Дня Конституції. Головна мета заходу – об'єднати різні військові частини. Як зіграли бійці, бачила Катерина Лук'янець. На полі команда 55-ї артилерійської бригади грає проти військової служби правопорядку. І хоч грати професійно не вміють, з м'ячем поводяться впевнено. Поки одні грають, інші гравці обговорюють перші результати матчів. На стадіоні виступатимуть 5 команд. Серед них – Служба безпеки України, полк оперативного призначення та збірна обласного воєнного комісаріату. Так, військові різних структур збираються вперше. Гравці кажуть, разом досягнута спортивна перемога потім допомагає перемагати і в бою. Це дає взаєморозуміння між собою, злагодженість підрозділів. І взагалі здоровий спосіб життя, що дасть можливість нам в майбутньому мати гарний фізичний стан і виконувати якісно завдання, які покладені на ті або інші підрозділи Збройних сил і інших військових формувань. По черзі команди змагаються один з одним. В переривах діляться. 80% військових гравців – учасники АТО. Їздили до гарячих точок у Донецьк та Луганськ, тому такі зустрічі важливі для воїнів. Допомагають відновитися після служби на передовій. Поступило пропозиція до нас, ми не могли відмовитися, тому що багато друзів зустріли на цьому турнірі з інших команд. Це, во-первых, і спілкування, і реабілітація, як психологічна, так і фізична реабілітація для наших парней. Бійці говорять, для них сьогодні важлива не тільки перемога. Саме тут, на футбольному полі, вони не відчувають різниці між полковниками, офіцерами та солдатами. Тут рівні всі. Кажуть, тепер такі матчі зроблять традицією.
Знай наших. Збірна України з баскетболу завоювала бронзу на чемпіонаті світу у Франції. У складі команди була і запорізька спортсменка Ганна Зарицька. З гарними результатами її привітали в облдержадміністрації. Наша баскетболістка визнана кращою бомбардиркою на цьому змаганні. Сама Ганна Зарицька сподівається, що її команда представлятиме Україну і на європейському чемпіонаті. У 2019 году будут вторые Европейские игры, которые будут проходить в Белоруссии. Тоже бы хотелось на них попасть. И, естественно, ну, я не знаю ни одного спортсмена, который бы не хотел попасть на Олимпиаду. Достаточно была очень тяжелая подгруппа. У нас Австралия была, Голландия, Китай, Япония. То есть это четыре команды, которые, я не могу сказать, ни одна из них была не проходящая. 21 рік тому було ухвалено основний закон нашої держави. З того часу Конституція вважається головним документом країни. А 28 червня стало державним святом всієї України. Експерти кажуть, наразі країна стоїть на порозі великих змін. Чи потрібні ці зміни, з'ясовувала Карина Рибачонок. На цьому відео засідання Верховної Ради у червні 96-го. Саме тоді прийняли Конституцію України. Пам'ятає ці дати депутат першого скликання Олександр Білоусенко. Він також брав участь у розробці основного документу країни. Згадує, проєкт закону був готовий ще на початку 90-х. Після всенародного референдуму його віддали на доопрацювання Конституційній комісії. Процес завершився в основному у 93-му році, осінню 93-го року, проєкт Конституції, Конституційна комісія передала до Верховної Ради для розгляду в постійних комісіях Верховної Ради і для послідуючого розгляду і прийняття в Верховній Раді. З моменту прийняття Конституцію не раз доповнювали. Спочатку 150 статей, потім кількість зросла до 161. Наразі юристи вважають Конституцію України зразковою. Кажуть, вона зібрала в собі досвід інших країн. До Конституції нашої, яка в 96-му році приймалась, були включені всі надбання інших країн, які за сотні років юридичний досвід інших країн в конституційному праві був включений. Тому більш нова конституція в цьому випадку, вона є з юридичного боку більш доцільною, більш, скажімо так, демократичною, бо вона охоплює цей досвід багатьох років інших країн. Деякі зміни у законодавстві відбуваються і зараз. Політологи кажуть, це нормально для держави, яка розвивається. Страна переживає, ви знаєте, такий цікавий розворот подій. Да? Ми як би заново відстраюємо своє право на существування, свою государственность, і ми обязаны проводити реформи. Ми обязаны, якщо ми вже вибрали європейський вектор, продовжувати реформи в сторону Європи і обязаны підстраюватися під ту ситуацію, яка зараз у нас в країні відбувається. А ще, запевняють політологи, важливо знати свої права та обов'язки і дотримуватись їх. В нашій студії СКА та Шурбеков, кандидат соціологічних наук. Поговоримо про головний документ України. Вітаю вас. Доброго дня. На ваш погляд, чи правда те, що Конституція України найдемократичніша у світі? Ну, експертна думка сходиться в тому, що українська конституція одна з найкращих. І 1996 року, коли вона приймалася, Венеціанська комісія дала їй дуже високі оцінки стосовно захисту прав свобод людей, стосовно можливостей впливу людей на формування державної політики. Тобто всі такі європейські свободи та європейські цінності в нашій конституції, вони відображені. А наскільки у нас дотримуються Конституції саме на дії, а не на слова? Ну, це, напевно, ключова проблема нашого українського суспільства. Тому що Конституція – це такий, так звано, я можу сказати, це рамковий договір, це рамковий фундаментальний закон. Він тільки задає вектори, як буде розвиватися держава. А вже інші законодавчі акти, закони чи нормативні акти Кабінету міністрів, вони вже дають детально, як воно буде просуватися далі. А далі ці акти вже будуть, як вони будуть виконуватися на місцях. І в цьому ключова проблема, тому що Конституція каже про гарні речі, про хороші речі, про соціальну справедливість, про доступ людей до державних надр, про верховенство права,
потім на рівні Верховної Ради вже в деяких законах є окремі відходження від букви Конституції, скажімо так, не прямі, не порушення, але різні тлумачення. І вже на рівні виконання ці закони вже тлумачаться виконавцями по-своєму, і ми вже бачимо в підсумку якісь речі, які, ну, людині, яка в цих процесах, це пересічному українцю, він розуміє, що це не сходиться з Конституцією, це не сходиться з соціальною державою, це не сходиться з рівним доступом до можливостей. Ось в цьому вся проблема. Конституція хороша, але її виконання на всіх ланках є окремі такі деструктивні фактори в її виконанні. Як вплинути на це? Що зробити, аби результат змінити цей? Це порада чи вихід тільки один – це підвищення правової свідомості населення, це відходження від правового нігілізму. Я вам хочу сказати, що за всеукраїнськими дослідженнями тільки кожен другий хоча б раз в житті відкривав Конституцію, а її окремі розділи, підрозділи чи статті тільки кожен десятий. Тобто ми розуміємо, що ми не всі розуміємо ґрунтовні засади Конституції, як вони повинні виконуватися, процесуальні аспекти. Тільки тоді, коли ми зможемо підняти правовий рівень кожного українця, ми зможемо чітко з законотворця, з Верховної Ради, ми можемо спитати, як ви це реалізуєте? Це порушення Конституції, а на виборах ми вже за цих політиків голосувати не будемо. Це тільки в наших руках. Виконання Конституції, насправді, це наш обов'язок, і наш обов'язок, щоб це виконання дотримувалося. Ну, я думаю, що не випадково в Конституції записано, що носієм влади є народ. А влада, вона, крім того, крім прав, вона ще дає обов'язки. І наші обов'язки як громадян – це слідкувати, щоб Конституція нашими можновладцями вона виконувалася чітко. І ми це повинні і в виборчі періоди, і міжвиборчі періоди ми повинні чітко знати, яка Конституція і як вона повинна реалізовуватися. Як підвищувати рівень правових знань? Це потрібно робити кожному окремо чи, можливо, там зі школи, з дитячого садочка? Ну, однозначно, я думаю, що це питання державної безпеки, насправді, і це питання стратегічного розвитку українського суспільства. Це повинні бути загальнодержавні, загальносуспільні і навчальні програми. Вони не повинні мати якусь політичну окраску. Це повинні бути програми, починаючи зі шкільних молодших класів і закінчуючися університетами, закінчуючи поствузівською освітою. Тобто всі конституційні процеси, ті зміни, які відбуваються зараз, ті зміни, які відбувалися до цього, і що потрібно міняти в Конституції. Тому що ми на сьогоднішній день ми стоїмо перед серйозними викликами конституційних змін. І в вашій передачі вже експерти казали, що потрібно її змінити. В якому саме аспекті? Я вважаю, що потрібні зміни в аспекті децентралізації. Це наша ключова реформа на сьогоднішній день. Це зміна філософії державотворення, це зміна філософії відношення до державного управління. І саме ці зміни насамперед необхідні Україні. А в чому вони полягають? А полягають вони в тому, що потрібно передавати владу на місця, до місцевого самоврядування. Те, що декларовано в Конституції, що носієм влади є український народ, ми це вже повинні чітко закріпити в Конституції, дати ті механізми, які є людям, і хай місцеве самоврядування, воно вже буде розбиратися з цими проблемами, що є на території. От я вважаю, що на сьогоднішній день це найбільш актуальні зміни до Конституції. Не судова реформа, хоча вже ці зміни вже відбулися, не там зміни, чи в нас буде парламентсько-президентська, чи президентсько-парламентська. Це вже друге питання. Ми повинні закріпити основні структурно-системні зміни в Конституції, щоб задати правильні вектори розвитку українського суспільства на найближчі 10, 20, 30 років. Як може народ впливати на внесення змін до Конституції? Чи може взагалі, можливо, якісь пропозиції кудись надсилати, пропонувати, чи це тільки на рівні можновладців? По-перше, ми повинні розуміти, що в самій Конституції є механізми, як народ може впливати на зміни в Конституції. В Конституції затверджено, що це або 2/3 від депутатів, або це референдуми. Тому, якщо є якісь потреби до якихось змін, народ повинен чітко апелювати, перш за все, до своїх обранців в Верховній Раді, щоб вони ініціювали збір підписів разом з народом, це ініціювання референдуму. Тобто є механізми, але всі ці механізми, вони стикаються з одною простою річчю. Це ініціатива на місцях. Ніхто не буде, ніякі можновладці, ніякі політики, вони не будуть змінювати Конституцію, тому що я так хочу, сидячи в себе вдома. Я повинен стати, я повинен чітко обозначити свою мету, що я хочу, я повинен зібрати своїх однодумців, ми повинні це сформулювати, знайти ще однодумців, і тоді вже апелювати до громадської думки, до політиків, до можновладців. Це демократичні механізми. Ми повинні розуміти, що демократія, вона починається не тоді, коли влада більшості, а демократія – це
примат процесуальності надсутністю, коли процесуальність – це важливо. Тобто ми повинні, якщо і змінювати, це не повинні бути якісь там масові заворушення чи якісь там. Це повинні чітка структура від ініціативи до конкретного подачі питання про референдум і потім вже збір підписів там і агітування за підтримку тієї чи іншої норми. Ми повинні створювати такі от системні приклади демократичних процесів. Стосовно рівня правової грамотності, от зараз у школах викладається правознавство, чи достатньо, чи недостатньо? Ну, ми можемо це побачити на рівні обізнаності всіх нас. Достатньо, ну, питання дуже таке, скажімо, суперечливе. Я думаю особисто, що не досить достатньо. Адже якщо було б достатньо, то ми про зміни в Конституції не судили з того, як це позиціонують політики, чи це як позиціонують якісь громадські діячі. Ми б чітко розбиралися, які зміни є, які пріоритетні, які потрібні зараз. Тому я вважаю, що на даному етапі в шкільній освіті, в постшкільній освіті цьому питанню приділяється мало уваги. І головне, в чому проблема? Тому що на сьогоднішній день керівний політичний клас не зацікавлений в тому, щоб підвищувати свідомість, політичну свідомість, правову свідомість пересічного українця. В цьому велика проблема. Тому, знову ж таки, ми вертаємося до тези, що все в наших руках. Хочемо більше знати, повинні більше черпати інформацію про правові аспекти, про зміни правові. Окрім Конституції, ми кожен день маємо багато змін в законодавчому полі України, яке стосується кожного з нас. Ми потім стикаємося з цим, коли починаємо робити якусь діяльність, той закон був змін, а як він суперечить здоровому глузду. Але ми в окремий час ми не звертали на це уваги, ми проявили пасивність, і ми маємо те, що маємо. Я дякую за ваш коментар. Аскат Ашурбеков, кандидат соціологічних наук, був нашим гостем, а ми продовжуємо акценти. Перший поїхав у Запоріжжі на рейки, вийшов власноруч зібраний трамвай. Наше місто третє в Україні, де власними силами збирають трамваї. Це вже робили в Одесі та Києві. На який маршрут стане трамвай, чи зручно в ньому пересуватися, дізнавалась Анна Кулькова. Міський електротранс, 9 ранку. Біля вагону ремонтної майстерні стоїть ось цей новенький трамвай. Його зібрали у Запоріжжі. Комунальники кажуть, це значно дешевше. Адже якщо купувати новий транспорт, то він коштуватиме більше 17 мільйонів гривень. А цей всього 6 мільйонів. Трамвай зібрали за 2 місяці. Вагони в ньому чеські, а запчастини – українські. У транспорті – сучасна система керування. Примінена, значить, нова система тормозів. Дисковые вид тормоза с подтормаживанием. Как таковых педалей нету, потому что применяется ручной контроллер, все на ручке. Единственная одна педаль, это педаль безопасности, значит, задействована только одна нога. И управление вагоном происходит с помощью одной левой руки. Трамвай вирушає у дорогу, але поки без пасажирів. У вагоні лише наладчики. Перевірятимуть вагон під час нештатних ситуацій, щоб не було короткого замикання або щоб не потрапила вода. Завершити перевірки планують за 4 тижні. К нам приїжджає із Києва, з Інституту науково-дослідницького технологічного інституту, городського електротранспорту, комісія зі спеціальним обладнанням. Будуть ще другі комісії. Комісії пожежної інспекції, поліції, також з Інституту здравоохранення, з Києва приїде комісія, зміряє шуми, вібрації. Новий трамвай вийде на маршрут наприкінці липня. Його зібрали в рамках спеціальної програми міського голови. Вона почала діяти в цьому році. Зараз у вагоноремонтному цеху триває збір та комплектація ще 2. А вже до кінця року на міські маршрути вийде 4 нових трамваї, зібраних у Запоріжжі. Деталіше про новий трамвай запорізького виробництва та перспективи розвитку транспортної галузі Запоріжжя розкаже Олег Переверзів, начальник рухомого складу підприємства «Запоріжжелектротранс». Він в нашій студії. Вітаю вас. Добрий день. Новий трамвай на рейках, але без пасажирів. Скільки ще триватиме випробування і чому? Що там робиться? Ну, в даний момент перший запорізький трамвай вже зібран, і сьогодні він вийшов на маршрути міста. Да, він вийшов без пасажира, він вийшов з наладчиками. По програмі проведення іспитань, яка розроблена науково-дослідницьким інститутом
городского транспорта предусмотрено, что трамваю необходимо пройти около 50 километров по городу, в ходе которых будут проведены различные наладочные работы. После этого специалисты из Киевского института также приезжают к нам в город, и в течение 2 недель они будут проводить различные моделирования ситуаций, различные нагрузки на этом трамвай, снимать показания. После этого будут проведены также еще заключения различных инспекций, после чего уже на наш трамвай мы получим полный комплект необходимых разрешительных документов, и только после этого мы уже сможем как выйти на маршруты города и перевозить пассажиров. Трамвай власними руками зробити дешевше, аніж купувати новий, так? Наскільки я зрозуміла. Да, да. Наскільки це допоможе зекономити, і що можна сказати стосовно якості? Якість цього трамвая від нового відрізняється? По поводу качества, вот даже когда вот спрашивают, когда вы выпустите, я говорю, что да, сроки, конечно, есть, но упор делается на качество и безопасность. Все-таки трамвай – это транспортное средство повышенной опасности, это напряжение высокое, поэтому нужно его сделать качественно и безопасно. Ну, стосовно цены. По цене, да. По программе городского головы Буряк Владимира Викторовича на предприятие «Запорожье электротранс» было выделено 24 миллиона гривен. Это сумма для проведения капитальных ремонтов 4 трамваев. То есть один трамвай городу выходит 6 миллионов гривен. Аналогичный товар, трамвай, если покупать уже собранный в других организациях, стоимость его будет в районе 14-18 миллионов. То есть экономия, как говорится, налицо. Ну, я говорю, качество буде отлично, ми гарантуємо. Запрошували якихось фахівців, можливо, там з інших міст, країн, аби зібрати трамвай, чи своїми цілями обійшлося? Собирали трамвай ми на собственних производственних мощностях, і також участвовали тільки наші спеціалісти. Да, ми їздили, смотрели в другі города, как говорится, набрались немного опыта, ну и сами все это сделали. Естественно, первый трамвай тяжеловато, много пришлось додумывать, доделывать. Да. Я думаю, что уже последующий, второй, третий, четвертый трамвай будет уже идти как бы по накатанной, и сроки выпуска будут быстрее. Спеціалісти наші, вагони чеські. Чому брали там? Дешевше чи у нас не виробляють в Україні? Ні, вагон – це совмісне производство і розробки чесько-української фірми. То есть и комплектующие в данном трамвае полностью украинского производства. Стосовно виробництва трамваев запорізьких, вони будуть тільки для Запоріжжя, чи, можливо, думаєте вже працювати на інші міста? Я же на этот год программой проведения капитальных ремонтов предусмотрено выполнение ремонтов 4 трамваев. То есть до конца года мы сделаем 4 вагона. Ну, я надеюсь, что городские власти, увидев, как говорится, нашу работу и видя экономию производства этих трамваев, подвижной состав города Запорожья нужно еще увеличивать и увеличивать. Поэтому можно, конечно, делать и для других городов, но лучше делать это для своего родного города. До речи, в каком состоянии транспорт сейчас в городе? Ну, трамвай, троллейбус. Трамвай, троллейбус. Да, честно, откровенно говоря, не очень в хорошем состоянии. Да, есть, потому что многие трамваи, они уже прошли перепробег свой, их уже, им по 30 лет. Тут уже, как говорится, тоже говорить, что в каком они состоянии. Но также программой проведения капитальных ремонтов в этом году предусмотрено еще проведение капитальных ремонтов 4 трамваев. Это трамваи Т3М, они без замены кузова. То есть это трамваи по аналогии, когда мы проводили капитальные ремонты при финансировании мотор сечи. То есть еще кроме этих 4 вагонов с новым кузовом на маршруты города выйдет еще 4 трамвая Т3М. Также по этой программе мы проводим капитальные ремонты трамвайных тележек и системы защиты на подстанции. То есть это защита от коротких замыканий.
Капітальні ремонти наскільки дорогі і що, власне, робиться? Все замінюється? Ну, що залишається від старого трамваю? От старого трамваю, ну, остаються рама, будемо говорити так. Повністю розшивається трамвайний вагон, остається рама, потім все заміняється обшивка металлічна, остеклення, електропроводка, проводиться капітальний ремонт трамвайних тележок, ну і тоді вже виходить на трамвай. То есть кузов этот будет Т3М, если новый вагон, это частично низкопольный, где средняя часть низкая, с пандусом, с возможностью для заезда инвалидной коляски, то те вагоны, они, ну, старого, будем говорить, образца, но после проведения капитальных ремонтов мы им продлеваем жизнь еще на 10 лет. И средняя стоимость проведения таких капитальных ремонтов в районе 850 тысяч. Чи будуть списуватись трамваї? Можливо, є такі, що вже не підлягають ремонту? Ні, ну, є, які не підлягають вже, будемо говорити так. Ну, на даний момент трамваї ми не списуємо. Вони, допустимо, виведені з експлуатації, але вони не списані. Так як, можливо, далі ми будемо проводити капітальні ремонти з заміною кузова, поэтому нам необходимы будут старые вагоны, из которых можно будет брать тележки и некоторые комплектующие. Дякую вам за коментар. Ми спілкувалися з Олегом Переверзєвим, начальником рухомого складу підприємства «Запоріжжяелектротранс». А зараз переходимо до інших подій. Які права має сучасна людина? Відповідь на це питання шукали запорізькі студенти. Організували в обласній бібліотеці соціальну гру. Кожен учасник перетворився на політика. Потім усі разом обговорювали стратегію розвитку суспільства. Головне правило гри – вміти дискутувати. Такі заходи допомагають вивчити соціальні права та формують сучасну молодіжну політику, впевнені організатори. Они могут, как настоящий парламент, выбирать стратегию развития социальных прав. Они могут повлиять на это, они могут проголосовать, они могут договориться, а могут и не договориться. И это все в игровой форме, которая позволяет молодежи ознакомиться, казалось бы, с таким немножко нудным законодательством. Сало, яке не можна їсти. Запоріжанка Катерина Клименко вигадала оригінальну ідею для подарунку. Це мило у формі сала. Зроблене воно з натуральних компонентів, от тільки їсти його не можна. Чи важко організувати складний хімічний процес прямо вдома? Майстриня розказала нашій Карині Рибачонок. Дошка для нарізання продуктів, а на ній шматок сала. На перший погляд, нічого незвичайного. Але насправді це мило. Воно зварено із натуральних олій. Все це робить запорізька майстриня Катерина Клименко. Жінка почала займатися цим минулого року. Спочатку варила звичайні шматочки мила із ароматами фруктів та трав, а потім вирішила змінити дизайн. В прошлом году на морі познайомилась з сім'єю із Тернополя. И из беседы поняла, что человек занимается мылом, она его готовит. Меня это очень сильно удивило. Я не знала, что мыло можно приготовить в домашних условиях. Вот. И приехавши домой, сварила сначала для себя мыло. Жінка розповідає, процес миловаріння доволі простий, але потребує уваги та витримки. Спочатку треба скласти рецепт. Масло шиб. 175 грам, бабасу 175 грам, кокосове 140 грам, от воно відмірено. Але найважче далі. Луг треба змішати з водою. Два компоненти вступають в реакцію, вода нагрівається. Її треба остудити. Далі Катерина розтоплює олію і остуджує її до необхідної температури. Потім виміряти спеціальним термометром. Далі масу треба перекласти у посуд, змішати блендером та помістити у форму. Да, ну тут вже говорю, щоб отримати красиво, можна красиво ще зробити. Ось так рівномірними шарами Катерина Клименко заповнює форму. Коли мило готове, відправляє його в піч. Нагріває до 90 градусів та вимикає, залишаючи сало. Декілька годин і ось що маємо. Українське сало, по-нашому, по-багатому. Готовий. Катерина розповідає, мило у вигляді сала буде ідеальним подарунком для коханої людини. А якщо ще зварити з мила чорний хліб та часник, то можна скомпонувати це в чудовий набір для половинки. Я бажаю вам гарного настрою і якомога більше позитиву у житті. На цьому в мене все. Далі мова в акцентах піде про спортивні досягнення запоріжців. Новини спорту продовжать ефір. Хай щастить!
Новини спорту на телеканалі ЗЕТ. Вітаю! У Токіо триває чемпіонат світу з важкої атлетики серед юніорів. В його рамках представники Запоріжжя продовжують показувати гідні результати. Вихованка ОСДЮ ШОР Жаботинського Єлизавета Баранова виступає у ваговій категорії понад 90 кілограмів. Вона посіла п'яте місце у ривку – 103 кілограми та у поштовху – 130 кілограмів. У загальній сумі її результат – 233 кілограми. Це знов-таки забезпечило їй п'яту позицію. У Запоріжжі триває чемпіонат міста з міні-футболу. В рамках 8-го туру вищої ліги патрульна поліція розтрощила гостей з Оріхова. Футболісти Макстрою зазначили, вся проблема у маленькій лавці запасних. Як пройшла гра, бачив Микита Карпій. Футболісти з Оріхова стартували не гірше суперників. Саме вони відкрили рахунок. Удари поліції йшли повз. Невдовзі гості подвоїли перевагу. Все, що змогли патрулі у першому таймі, скоротити відставання на один пункт. Не було впевненості в своїх силах, знаєте, і вийшли, ну так, як буде перший раз м'яч бачимо, якщо чесно. Тобто, нету слаженості в наших діях. Після перерви Оріхів продовжив домінувати. Забили ще один м'яч. Потім їх сили почали згасати. Замін було обмаль. Цим поліція і скористалась. Зрівнявши рахунок, спортсмени у синій формі почали нещадно розстрілювати ворота гостей. У підсумку 7-3. Оріхівці кажуть, аби перемагати, потрібно розвивати футбол та мати більше гравців заміни. Ми хочемо вже ще підтримати оріховський футбол, організували федерацію. І хочемо підтримати молодіж, будемо підтягувати вже на второй круг маленьких, там, по 15 років і вище. Ветеранами ми сильно не виграємо. Ну, у нас не всі, звісно, ветерани, але все одно вже 30 років, все одно вже для футболу, як для міні, це вже возраст. Тож поки що Макстрой залишається аутсайдером чемпіонату, а патрульна поліція продовжує боротьбу за другу шістку. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал ЗЕТ. Змагання, які корисні для життя. В цьому певні учасники міської першості зі спортивного орієнтування. Зібрались на острові Хортиця, показували, хто краще діє у незнайомій місцевості. Окрім запоріжців, змагалися ще й дніпровці. Чи легко йти до перемоги, дізнавалися наші журналісти. Спортивне орієнтування прийшло до нас зі Скандинавії. Колись воно майже не відрізнялось від туризму. Згодом переросло в окремий вид спорту. Це пересування по невідомій місцевості за допомогою компаса та мапи. На карті кружочками написано точки, в яких ти повинен побувати. Тобто ти повинен прийти в цю точку, там стоїть фонарик, компостер, і ти на цим компостером повинен відмітитися. Учасники кажуть, для них орієнтування не просто спорт. Більшість займається ним зі школи. Алла Кліменко відкрила для себе орієнтування у 9 класі. Наразі їй 60 років. Кидати заняття не збирається. Чим мені подобається орієнтування, що воно не має возрастних границь. Для мене орієнтування – це для того, щоб привести свої мозги, своє настроєння в порядок. Тобто природа не придає. Дніпрянин Олександр Авраменко часто приїздить на Хортицю, де бере участь у подібних змаганнях. Певен, цей спорт важливий не тільки для здоров'я, а й для повсякденного життя. Во всіх трудних ситуаціях вміння орієнтуватися і знаходити правильне рішення, це, особливо дітям, навчити їх правильно вибирати путь свій в житті, в друзів. Ну, це, я вважаю, основополагаючий у чоловіка. У віковій групі 55 років золоту медаль здобула Алла Кліменко. Серед молодшої групи – перемога за Євгенією Свірідовою. Щодо чоловіків, найвищими результатами відзначились Олег Гордієнко та Юрій Овечкін. Окрім медалі, переможці отримали грамоти. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал ЗЕТ. Студентська збірна України з баскетболу виступить на Всесвітній серпневій універсіаді. Спортсмени гратимуть під наставництвом головного тренера БК «Запоріжжя ЗОГ» Валерія Плеханова. Перші турніри відбудуться у липні. Після них сформують команду, яка представлятиме Україну в універсіаді. Серед можливих учасників збірної – запоріжець Юрій Кондраков. Торік він не пройшов конкурс, однак зараз набрався досвіду та сподівається вибороти путівку до всесвітніх змагань. Тим паче спортсмен вже працював з Валерієм Плехановим та знаю його вимоги. Це було останнє повідомлення випуску. Ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Нехай щастить!